Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Скворцова. Завдання під номером 4. Тема «Додаємо і віднімаємо числа». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розглянь, як можна додати і віднімати число частинами. Давай розглянемо перший приклад. І так. 45 додати 32. Ми перше число не чіпали, ось воно у нас залишилось, а друге число ми розклали на 30 додати 2. Записуємо замість 32 30 додати 2. Ми знаємо, що десятки ми додаємо чи віднімаємо від десятків, а одиниці з одиницям. Так? І тепер беремо до 45, додаємо спочатку 30, тобто це частинами. 4 десятки додати 3 десятки, це буде 7 десятків, і 5 одиниць, зрозуміло, що так і залишається. Це буде 75. І далі ще 2 одинички ми не використали. 5 додати 2 – це 7. Отже, виходить 77. Давай, хто не зрозумів, ще раз на віднімання подивимось. Перше число не чіпаємо, розкладуємо лише друге. Це 20 додати 3. І так, 68 відняти, 20 відняти, 3. Чому тут додати, тут відняти? Тому що усі 23, це 23 ми просто розклали, а ми розуміємо, що від 68 і 20 ми повинні відняти, і 3, тому що треба відняти загалом 23. Тому і це ми віднімаємо, і це віднімаємо. 68 відняти 20, 6. Десятки відняти 2 десятка, це 4 десятки, отже буде 48, одиниці залишаються. І ще віднімаємо трієчку. 4 залишається, від 8 відняти 3 – це 5. Буде 45. В наступному відео ми розберемо і вирішимо цим же способом ще декілька прикладів. Тож переходьте і дивіться. Не забувайте ставити лайк цьому відео, а також, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.